За 30 студентів взялись за граблі. Для Віталія Сардоніша це не перший суботник. Говорить, своїми діями допомагає місту ставати чистішим та виховує себе. Любой труд он обогащает. И любой человек, который трудится, ему это потом воздается, ему приятно и приятно окружающим. Приємним для городян планують зробити свято Нового року. Саме на це місце планують перенести святкування. Зелену красуню вже посадили в землю, на деревах повісять гірлянду. А в наступному році сквер реконструюють. Хотіли б виконати цілий ряд робіт по реконструктивним направленням, в частності, поміняти плітку, поміняти освітлення тут на більш естетичне. Не тільки поміняти освітлення, щоб воно горіло, а зробити і фонарі такі ж. Наостанок планують прикрасити сквер скульптурами. Ми плануємо поставити дуже такі оригінальні, ну, це якби пропозиція скульптурної композиції, яка буде зв'язку з поколінням. Це буде дівчина і парень, і пожилі люди, які сидять на лавочці і обнімаються. Таким бачить сквер у наступному році. Планують, аби парк став головним місцем відпочинку городян. Катерина Філімонович, Андрій Сергієв, телеканал Z.